Комет МК-19 виробництва Сполучених Штатів Америки допомагає нам по ураженню живої сили та техніки. Калібр 40 мм. Кумулятивні та осколочно-розривні. Він може пробити броню до 5 мм. Боєкомплект короба 32 постріли. Прицільна планка виставляється на дальність стрільби. Тобто ми можемо по прицілу вибрати дальність. Максимальна дальність 1500 метрів. Ну, а це прицільна. Неприцільна 2200. Даний інструмент важить 56 кг. 36 кг сам, плюс станина. Розрахунок цього інструмента 3 людини. Навідник і 2 помічника. Скорострільність стрільби 390 пострілів у минуту. Заряджається він простим способом. Заряджається лента, передергується механізм. Вертається обратно, подається патрон в патронник, піднімається, знімається з запобіжника, і ми готові до пострілу. Увага, постріл! Ставимо на запобіжник. Машина надійна, безвідказна, ні одного пострілу не було холостого. С-17, виробництво Радянського Союзу. Дальність стрільби в нього йде 1730 метрів. Заряди осколочні для ураження живої сили. Скорострільність стрільби 360 набоїв в минуту. Вага цього інструмента 32 кг. Є станина і сам інструмент. Також на ньому існує приціл. За допомогою приціла ми можемо більш чіткіше наводити на ціль. Кількість набоїв 29, розрахунок 3 чоловіка, навідник і 2 помічники. Увага, постріл! Ну, з позицій, з закритих позицій, звісно, краще працювати АГС-17. Ним більше можна накидувати по траєкторії, яка дозволяє перекидувати гранату через перешкоду. Приціл сам, який дозволяє працювати по позиціям, які закриті. МК-19 американець, він більш по прямій наводці. Цим напряму, а цим закритих. Да, маленька піхотна артилерія, яка допомагає в боротьбі. Якщо для себе я вибирав би, я вибрав більш мощнішу зброю, яка допомагала б нам з роботою по техніці, ну і заодно і по піхоті. Калібр більший і більше міцності.